Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. В Україні сьогодні відзначають День волонтера, і до нашої студії ми запросили волонтерів. Сьогодні з нами волонтерки пиріжкового батальйону. Тож зустрічайте, і ми раді, що ви сьогодні з нами, що ви, попри те, що багато у вас роботи, і дуже мало вільного часу, але приїхали до нас. Знаємо, що це важливо, важливо вам розповісти про свою діяльність, розповісти про тих людей, які вам допомагають, і чим ви надихаєтеся. Це найголовніше. Отож, Юлія Межибовська – волонтерка, і Олена Гузієнко – також волонтерки пиріжкового батальйону. Звичайно, дівчата з пиріжками прийшли, не могли інакше. І з пряниками. Ось. Тобто, це те, чим ви постійно займаєтеся, і до чого, власне, ви вже привели величезні оберти і об'єми вашої роботи. Так, можна сказати про те, що ви на сьогодні спекли скільки, Юля? Ви підраховували? Казали, ну, десь приблизно вже 60 тисяч. Це так. Приблизно 60 тисяч пиріжків. Ось так. Що можна сказати от зараз? Це вже після того, як пройшло багато часу, коли ви настільки багато зробили, що от протягом навіть не одного року ви можете вже зробити якісь висновки. Які висновки зараз є? Висновки. Хотілося б, чесно, в першу чергу мені подякувати вам за те, що ви пригласили нас. Також хочеться мені подякувати наш пиріжковий батальйон, наших дівчат, наших волонтерів, які нам допомагають. Це Олена Гузієнко, Євгенія Гузієнко, Анастасія Ольчинська, Величко Ольга, Шинкаренко Інна і Пушко Лариса. Це наш костяк, ті жінки, які завжди приходять на допомогу, які завжди з настроєм приходять, нам допомагають. Висновки, які б я сьогодні зробила, що, на превеликий жаль, як ми бачимо, народ потихеньку здивається, не всіх вигорає. Волонтери зараз багато жалуються на те, що перестали люди донатити, перестали допомагати, руки опускаються. Навіть наш пиріжковий батальйон, тож також деякі дівчата, напевно, вигоріли, тож не всі зараз всім тим составом, в яким ми починали. Тому висновки: ми тримаємося, ми віримо в перемогу, ми до кінця, але судячи по донатам, по деяким розповідям, звичайно, люди вже... Ну, важко, звичайно, от, пані Олено, як ви думаєте, як людей все ж стимулювати? Я розумію, що зараз важко на усіх, абсолютно, фронтах, так можна сказати, ну, один єдиний у нас фронт, звичайно, але це справді ті волонтери, які можуть щось робити, які багато вже закупили продуктів, у яких є можливості на сьогодні. Ми всі йдемо зараз в опалювальний сезон, зараз він теж набирає обертів. Ми розуміємо, що за все треба платити, і грошей не вистачає. І тут, мабуть, з цим питанням ви всі зіштовхуєтесь. Зіштовхнулися. Ну, треба у кого скільки є. Не кажуть, що давайте останнє. Дайте скільки можете. Там копійка, там копійка. У мене теж пенсія невелика. Ну, я тим не бачу, я донатю людям, кому треба. Я подивилася, один чоловічок такий, молода сім'я, збирає все. Він каже, я в дві неділі збираю машину, хлопцям відправляю. Збирають продукти, сели, ну, вони в селі живуть, села всі несуть. Мені теж важко. Одна жіночка каже, я свиню вигодувала. Каже, може, тут зараз буде нам казати, що піариться там іще що. Вигодуйте з маличку. Відвезіть, каже, ну нічого страшного немає, зробіть те, хто що може. Якщо ми не будемо допомагати цим, ми програємо. Ну, треба і все. Треба зібратися. Хлопцям теж важко. Ось це найголовніше. Да. Зараз треба розуміти, кому не важче. І ось зараз ми бачимо ті світлини, Юль, це якраз, мабуть, те, що вам вдалося так, зробити. Так, хотілося також висловити дуже велику вдячність Некрасовій Наталії, яка зі своїми друзями за сутки зібрала нам більше 30 тисяч гривень. І завдяки їй ми собі купили тістоміс професійний, тому що важко було на те кількість пиріжків, яку ми виготовляли, це там тисячу штук, дуже важко було руками це робити. Нас Олена займається іменно тістом, в неї руки опухали,
особливо не робила собі обізболюючі уколи, йшла до нас на пиріжки. А скільки ви за день тіста могли отак замісити? Ну, це наскільки було? По 6-7 за місяців. Так, тому зараз нам, звичайно, стало набагато легше. Ми закупили собі, купили тістоміс, купили собі нову плитку, купили сковорідки. Тому велика, звичайно, вдячність таким людям, які я навіть і не просила. Вона от від свого серця от знала, що ми робимо, і отак от захотіла нас підтримати. А волонтери наші і борошем допомагають, і овощами допомагають. Ну, велике їм дякую, чисто. Хотіла теж дуже поблагодарити Олена Вюнш. Вона зараз проживає в Німеччині. Жінка з величезним серцем. Також зі своїми німецькими друзями допомагає нам фінансово для закупки продуктів. Для закупки продуктів, для овочів, для хлопців. Так, є у нас Світлина, ми зараз бачимо ось так, саме так, цю жіночку. Ну, тут вона не одна, тут я так розумію, що є ще підтримка. Так, це вона приїжджала якраз на гості, в неї брат був на передовій, і ми робили пиріжки, і зразу йому також одвозили. Як знаходять вас люди, які хочуть допомогти? Через месенджери, через що? Юлечка, ви знаєте, зараз допомагають найбільше це волонтери. Я теж окрему вдячність хотіла сказати колик Оксані, це також надавала нам муку. Надія Клотвіна, це взагалі моя душа. Жінка з П'ятихаток, в якої в 2014 році погиб воїн Олександр Клотвін. І вона на сьогоднішній день зібрала сім'ї погибших воїнів, які нам собирають там капусту, картошку, муку і передають нам для наших пиріжків. Також є у нас Ірина Білан, це амулет, велика вдячність їй, завжди нас підтримує овочами, завжди дає якісь вкусняшки для пиріжків, так, це вона. І ми робимо пиріжки, вона їздить до хлопців на передову, тому вона нам продукти, ми хлопцям пиріжки. І так у нас виходить такий от взаємообмін. Також Танечка Кулішова, це волонтери з Придніпровська. Вона також їздить до хлопців на передову. Ми теж їй допомагаємо завжди пиріжками. Також хотілося поблагодарити Олену Жовтобрюх. Це моя така волонтер-бос моя. Вона одна із перших, яка повірила в нас. Також багато нам допомоги дає, там і муку, і масло. От. Тобто ви, окрім своєї роботи, яка у вас є, ви ще і займаєтесь окремо волонтерством. Ну, не всі звичайно, є коли так, у нас дуже багато. От Олени, наприклад, у неї брат і зяці на фронті. Звичайно, обращаємося теж за допомогою, собираємо хлопцям, передаємо і аптечки, і якийсь одяг, і ліки. Тобто нам все, завжди потрібно. Олена Жовтобрюх завжди виручає, завжди приходить на допомогу, завжди ніколи не відказує нам. Ну от ми бачимо зараз Світлину, якраз всіх тих людей, про які ви тільки що говорили, ми можемо подивитися ще і на них, і бачимо, що в кожного якась коробочка з чимось, так? Тобто ну, це так, якісь об'єми. А як ви взагалі розпланували свою волонтерську діяльність? Це дуже важливе питання, тому що люди, які вже пройшли цей досвід, вони знають, чим можна зарадити і як можна дати рекомендації. Тобто, все одно ви знаєте, скільки у вас часу йде на виготовлення, наприклад, пиріжків, скільки часу треба для того, щоб закупити продукти, або щоб їх просто десь звідки забрати. Тобто, це велика робота, і цим повинен хтось займатися. Ви організаторка всього. От розкажіть, будь ласка, як ви побудували свою діяльність волонтерську, щоб все вдавалося? Юлечка, як будувалося? Вона мене, мабуть, будувала, не я її. Просто зустрічі. От перша моя волонтерська мама – це пані Раїса, з якою я познайомилась випадково. Просто ми стояли, привезли в лікарню пиріжки, і стояли, я машину відкрила, і стояли з пиріжками. І приходить жіночка якась, підійшла, почала розмовляти. Потім вона волонтер ще з 2014 року. От, вона також мене там вдохнула,
вдохновила, підтримала, допомогла, і продуктами допомагала. І от якось, ви знаєте, то вона, от пані Раїса, вона знайомила практично вона мене з усіми цими волонтерами, яких я перечисляю, знайомила вона мене. Тобто, і ми вже там, мені дзвонять, Юль, там, нам на завтра треба там 400 пиріжків. Все окей, що в тебе немає? Каже, от у нас там закінчилась капуста. Все окей, все, вечором вони мені привозять капусту. Да. Олена Дмитрівна нас займається, туше капусту. Ми з чоловіком варимо картоплю. Там. На 400 пиріжків, це ж скільки треба? Ні, 400 це тільки одним, Юлічка. А, це одним? Да. Тисячі, то, так, це замовлення на один раз, це скільки? Це тільки одним. Ну, скільки дають замовлення, скільки ми робимо? Дивіться. Так, ну, я розумію. Просто, знаєте, ну, це ж треба розрахувати. Так, 400 пиріжків у мене сьогодні. Я, значить, готую. Це скільки мені треба борошна, скільки мені треба там картоплі, ну, чи капусти, стоїть. Чи що. Тобто ви все це розраховуєте, вже знаєте. Уже так, уже ви знаєте, з опитом вже прийшло, вже ми знаємо. Ми там варимо відро картошки, беремо там 4 здорових капустини, тушкуємо капусту. Ірочка Біла нам привезла дуже смачне повидло, іменно спеціально для випічки. От. І коли буває таке, що ми трішки там не розчитали, к приміру, да, там картошки, капусти, ми тоді беремо солодкі пиріжки, їх теж хлопці дуже полюбляють, солоденьке, тому завжди є що положити. І ви їх так от враховуєте, щоб це 400 було штук? Звичайно, так? Ну ми робимо там, ну, я знаю, там, мені 400 тим, там хтось позвонить, там Олена Житобрю, Юль, мені там 150, потім ще хтось дзвонить, там я теж їду, і я так приблизно підсчитую, ага, 1000 мені сьогодні хватить. От, і лишніми вони, чесно, Юлічка, ніколи не бувають. А ви можете заморозити? Ні, Юлічка, ми не заморозимо. Ні, у нас фішка, щоб все було свіже, щоб воно було смачне, щоб воно було пахуче, щоб воно було тепленьке. Та тут ми... Якщо стається, Юля, по госпіталям, по лікарням розвозить. Так, що, так, якщо ми не можемо передавати на передову, то я тоді складаю і везу хлопцям уже по лікарням розвожу. Ну, вони просто так пахнуть. От ви кажете, наша фішка, щоб були свіженькі і щоб ми одразу їх відправляли ще тільки гарячими, так, як то кажуть, так, розлітаються. Ну, вони так пахнуть отут в студії у нас. Я вам скажу справді, що тут можна не сумніватися, пиріжки класні. Ось як ви смажите їх? Це теж, мабуть, цілий процес, так? Нагріваєте? Смаженням займається мій чоловік. Uh-huh. Він уже у нас спеціаліст. Ми навіть туди не підходимо. От, він знає, ну, в нього там великі дві сковорід, він там спеціально, він там знає там якусь часть масла, нас також нас привезли ще там смачним смальцем свіжайшим, от, тому він займається в нас чисто на жарки. От, там Ліночка, вона займається тістомісом, з тістом, от, а ми з дівчатами вже розкатуємо, робимо форми і вже ліпимо пиріжки. Потім, коли ми це все зробили, розкладуємо, там кожна коробка в нас виходить 50-60 пиріжків, ми їх підписуємо, от, і я вже везу всім по заказам. Вже алло, готово. Всім розвозимо. І це все одразу відбувається. Так, звичайно, це же день. Який графік у вас? Кожного дня? Ні, не кожного дня, Юлічка. Кожного дня. То ви вже впали, мабуть, не встали. Так, ми стараємося там. От є заказ, наприклад, ми сьогодні пожарили, а мені хтось дзвонить, Юль, треба срочно, ми завтра хлопцям веземо. Значить, це буде там 2 дні, 3 дні. Так, зараз уже також волонтери, ми ж спілкуємося, виробити там, хтось йде в суботу, хтось йде в п'ятницю. Тому у нас в основному ми або четверг, або п'ятниця. Ми підстраємося, угу. Тобто ми вже за неділю созванюємося, вже кожен розуміє, коли він їде, що кому, скільки потрібно. І я вже розумію, там четверг або п'ятниця, ми жаримо пиріжки, зразу розвозимо і зразу їх відвозять до хлопців. Потреби зараз стали більшими? Ось скажіть, будь ласка, більше хочуть? Вже ж про вас більше дізналися, мабуть. Так. І хочуть, щоб ви готували і готували. А ось як з волонтерами? Чи вас приєднались до вас люди? Юлічка, приєдналися волонтери, такі самі, як і ми. Да. Хтось такий завзятий, організував когось, і ось так, ось тільки між собою. Знаєте, от є завзята людина, така, да, горяща, як я кажу, вдохновлена, позитивна. Ви не розумієте, як ми один одного вдохновляємо. От ми там приїжджаємо, коли в гості, це такі справжні обійми. Тільки що прощалися. Так, це ми, ну, от ми, знаєте, ми один для одного такі вдохновителі. Тобто, дійсно, це, ну, таких щирих, відкритих,
добрих, позитивних людей я зараз зустрічаю тільки з волонтерів. І душа радується, натхнення появляється, і хочеться йти разом до перемоги, до кінця. От ви знаєте, я думаю, що от саме це вас тримає. Саме от те величезне бажання, по-перше, щоб була перемога. Перемогти. А по-друге, це те, що ви знайшли таких же людей, які так само дівчата щиро шикарні, це роблять. Так. Так. Щирі і дуже, інакше цього дуже би хороші. Не було. І я думаю, що ви і не пустили б інших. Тобто до вас приєднуються лише ті, хто притягує подобне. У нас так. Погані ціються. Ось, я якраз про це і хотіла сказати, що можливо і хотіли би, так, але ну, люди, їх видно зразу. Да. Ті, що щирі, вони залишаються, вони працюють і не покладаючи рук, і втоми вони вже не відчувають. Не відчувають. Дівчата, ну а хлопцям як там? А в грязь, а в холод? Ми хоч в теплі живемо. Ну, да. Знаєте, наостанок хочеться таки, щоб почути від позитивчі вас звернення, ну так, до тих волонтерів, які поруч з вами, і вже багато часу вони разом з вами. Багато. Так. Мабуть, до них. Хтось, так, будь ласка, Юля. Дякую іще раз всім своїм друзям, всім волонтерам. Бажаю всім нам, в першу чергу, мирного неба над головою, міцного здоров'я, наснаги, терпіння, позитиву і всі разом до перемоги. Дякуємо вам, дівчата. І вам. Дівчата, які справді не відчувають втоми. Я бажаю вам, щоб справді не лише в цей день пригадали про волонтерів, щоб про них завжди пам'ятали. Це ті люди, які зараз роблять неможливе. І подеколи ми це розуміємо, що немає, наприклад, чогось, а ви все одно дістаєте. Ви все а одно це зробите. А ми дістанемо. І, так, і я знаю, що ви виконаєте на 100%. І ми і з вами зустрінемося більше після перемоги. На березі. Разом. Обов'язково. Дякую вам. Дякую, Ілічка. А ми зустрінемося за декілька хвилин.